90% пологів – партнерські. У Чернівецькому міському клінічному пологовому будинку номер 2 у 2023 році народили 1600 жінок. Що необхідно знати майбутнім мамам, готуючись до пологів, та як проходять етапи ведення вагітності – далі в сюжеті. Ольга Песклинець готується вперше стати мамою. На 11-му тижні прийшла ставати на облік до лікаря. Цікаво те, як дійсно, як все буде відбуватися, як часто потрібно здавати буде аналізи, тому що щоб не було ніяких ризиків, що це все виключилось, є такі маленькі переживання. У міському клінічному пологовому будинку номер 2 маршрут вагітної починається з жіночої консультації. Тут майбутні мами проходять необхідні медичні обстеження. Проводимо повне клініко-лабораторне обстеження, даємо аналізи, спектр обстежень, в яких сходять клініко-лабораторні, це є загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, бактеріальний засів сечі на мікробне число. В тому числі проходить обстеження на ВІЛ, реакція Вассермана, група крові резус-фактор і обстеження на біохімічний скринінг. У медичному закладі 6 пологових палат. В одній з них приймають передчасні та складні пологи. Для цього є реанімаційна система надання допомоги. Ну, тут є підводка кисню, бачите, з нами тиск для створення тиску необхідного, значить, інтубації трахеї і надання реанімаційних заходів. У відділенні інтенсивної терапії новонароджених перебувають недоношені та діти з певними патологіями. Нині тут доглядають за хлопчиком, який народився з вагою 900 грамів. Зараз є пацієнт, яка дитинка, хлопчик народився на 26-му тижні внутрішньоутробного розвитку. Ось з малою масою при народженні, і він виходжується в режимі підвезу. Йому проводиться респіраторна підтримка апаратом штучної вентиляції легень. Альвіна Абрамчук, Діана Чигак, новини Сі4.